У Сумах готуються до відкриття дитячих оздоровчих таборів. А в столиці ще не вирішили, коли дозволять відкривати заклади по Україні. Як готуються приймати дітей на відпочинок, вирішила дізнатись наша знімальна група. Це табір «Зоряний» КП «Шляхримбуд». Тут можуть за зміну прийняти 250 дітей, яких розмістять у 5 корпусах. Зроблена каналізація, йде підготовка пожежної сигналізації. Всі корпуси будуть з пожежною сигналізацією. В столовій йде ремонт 100%, заміна усього обладнання. Робочі косять траву. Зараз йдуть підготовчі роботи. Як минулого року готувалися, так і цього року. Далі його сусід – табір «Орлятко». Розміщують гостей у трьох корпусах, один із яких триповерховий. За словами директора закладу Олександра Кулика, тут за зміну зможуть прийняти 250 дітей. Про це він розказав нам телефоном. На сьогоднішній день ми вже закінчуємо ремонтно-відновлювальні роботи у останньому корпусі, одноетажному літньому. Всі інші у нас вже відремонтовані в повному обсязі. Також відремонтована, підготовлена їдальня. Зараз ведуться роботи на території, ведеться перевірка пожежної сигналізації. Також перспектива – це у нас перевірка заземлення. Тобто практично на 95% ми вже готові до початку літнього оздоровчого сезону. Це територія табору «Універ». Тут керівництва на момент нашого візиту не було. Працівники наводили лад на території. Ще поруч – зачинений табір «Чайка». Тим часом у Києві просили відкрити табори вихователі та керівники з різних міст, які приїхали до Кабміну. Вони вимагали відкрити заклади танцями. До людей вийшов чиновник з Мінсоцполітики. Сказав, коли будуть вирішувати відкривати табори. Відтермінувати остаточне рішення по дитячому оздоровленню до 22 червня. До цього часу підготувати всю нормативну базу охорони здоров'я для роботи дитячих оздоровчих таборів. Тетяна Юхта, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.